дивитеся «Суспільне рівне». Підписуйтеся на «Суспільне рівне» у соцмережах. Вітаю глядачів Суспільного. В ефірі програма «Тиждень рівне». Сьогодні ми поговоримо про психологічне та фізичне насильство. Скільки звернень отримує поліція від потерпілих? Куди можуть звернутися жертви за допомогою? Та чому постраждалі повертаються до своїх кривдників? Давайте розбиратись. Кілька струсів мозку, ножові поранення та знищене житло – все це пережила жителька Рівненщини, яка двічі мала стосунки з чоловіками, які, за її словами, здійснювали психологічне та фізичне насилля. З першим чоловіком вона проживала впродовж 8 років, з іншим – 5 місяців. Свою історію жінка погодилася анонімно розповісти Суспільному. Він дуже сильно бив, просто міг бити навіть чим. По чому бачив? Тобто це кулаками, це якби телефоном побито голову, це з коліна. Наприклад, попередні стосунки, це наніс більше ніж 10 ударів в області міжбрів'я і по всій голові. Тобто, а через це сталося, тому що він прийшов в нетверезому стані. Ось, і почав до дітей, виховувати дітей. До якого абсурду це доходило? До якого абсурду? До того абсурду, що вже настільки це все було, що навіть в туалеті я мусила спілкуватися з ним по відеозв'язку. Це навіть до цього. Коли я милася, в шафах я показувала, кругом я показувала, що нікого тут немає. За хатою я мусила вночі показувати, що нікого немає. Він запалив в хаті все. Почав палити в одній кімнаті. Знищив все моє життя. І він, що саме характерно, він не поніс жодного покарання за це. Йому тільки дали за це штраф. Тобто у розмірі 850 гривень. Дивно, як це не звучало, що людське життя зараз коштує 850 гривень. А ви підраховували збитки, нанесені ним? Пожежна сказала, що збитки нанесені 200 тисяч. Я би хотіла, щоб він поніс за це, за ці свої дії, покарання. Але чомусь, на жаль, він ще до цих пір ходить спокійно собі. І просто я переживаю за те, що він може комусь нанести такої шкоди, що це буде летальні випадки. На Рівненщині надає тимчасовий прихисток для жінок, які постраждали від домашнього насильства, зокрема благодійна організація «Мережа 100% життя Рівне». За рік роботи шелтеру, який є підрозділом організації, прихисток отримали 30 жінок і 35 дітей. Яку допомогу отримують постраждалі та в яких умовах живуть, бачили кореспонденти Суспільного. Я вже попала в лікарню, коли він мені наніс 2 удари бітою по голові. Я перший удар пам'ятаю, другий – ні. Я, коли потрапила вже в лікарню, сама від нього пострадала. Я тоді тільки знала, що ця людина була 2 рази з ним. Оксана пригадує, як торік її побив співмешканець, з яким вона жила на орендованій квартирі. Зі слів жінки, чоловік продовжує їй погрожувати, тому вона живе разом із 12-річним сином у шелтері Святої Княгині Ольги, де допомагають жінкам, які постраждали від насильства. Ми заключаємо угоду відповідно до потреби, до запиту самої людини, перший раз на 3 місяці, і далі змогою продовжити. Є такі проблеми, які такого побутового характеру, там нема роботи, нема житла. Разом в нас працює соцпрацівник, але якщо треба допомога, наприклад, там юридична якась, чи от допомога психолога, на штаті немає таких людей. Тут нам допомагає благодійна організація «Мережа 100% життя Рівне». От за любим спеціалістом, в принципі, в цій сфері ми можемо звертатися і надається така допомога. Шелтер працює із серпня 2022 року і є підрозділом благодійної організації. За час роботи тут надали прихисток для 30 жінок і 35 дітей, зазначає керівниця шелтеру Світлана Пащенко. Ми живемо, як будто би ми в себе вдома.
От в мене син вже навіть привик так тут і каже: мам, додому. Це він рахує, що це в нас вдома. Перед поселенням у шелтер жінок заселяють у кризову кімнату для тимчасового перебування. Нам телефонують вночі. Це може телефонувати або сама жінка, або це телефонує поліція. Ми виїжджаємо на місце, або поліція привозить сюди. Максимальний термін перебування в нас – це тиждень. Ну, зазвичай буває 2-3 дні. Максимальна кількість людей, які можуть жити в кризовій кімнаті, семеро, зазначає працівниця благодійної організації Олена Кукаріна. Також тут цілодобово чергує соціальний працівник. Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне. Розпізнати кривдника насправді доволі легко. Якщо судити по поведінці, то це та людина, яка взаємодіє з вами, і буде постійно намагатися або взагалі займати позицію вище за вас. Та намагатися контролювати ваше життя, впливати або ж і приймати рішення за вас, обмежувати вас у фінансовій свободі, у виборі контактів соціальних. Може навіть серед інших людей принижувати гідність жертви, може ставити під сумнів її розумові здібності, здатності фінансово самостійно себе забезпечувати. Якщо ви опинилися в ситуації, де вже тут і зараз вам загрожує небезпека, чого не варто робити, це апелювати до раціонального розуму кривдника, намагатися раціонально щось пояснити або емоційно на нього вплинути. Намагатися викликати емпатію або співчуття. Це те, що не спрацює. Просто ідіть звідти, забирайте дітей, звертайтеся до поліції. Я наполягаю, що це теж єдине, що може вам дійсно допомогти. Понад 9 тисяч звернень надійшло у поліцію Рівненщини торік щодо вчинення домашнього насильства. Більшість з них від жінок, повідомив начальник сектору протидії домашньому насильству Нацполіції в області Павло Довжук. Понад 3600 винесено заборонних приписів, майже 6 тисяч складено адмінпротоколів. Із них понад 260 справ внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Майже 180 направили на розгляд суду. За словами Павла Довжука, жертви насильства зазначають, що вони здебільшого продовжують жити з кривдниками через матеріальну залежність, відсутність власного житла, наявність спільних дітей, а також страх осуду від оточення. Кривдники, скажімо так, просять пробачення, і ці постраждалі особи знову вертаються до насильницьких відносин, і фактично цикл насильства повторюється знову і знову. Одним із проявів домашнього насильства це може бути конфлікт. Ми повинні розуміти, що є грань між конфліктом і фактично вчиненням домашнього насильства психологічного характеру. Якщо ми свідомо вчиняємо сварку, під час якої принижуємо, погрожуємо, застосовуємо якусь ненормативну лексику, фактично висловлюємо якісь погрози в обмеженні права користування чим-небудь постраждалій особі, то це вже буде проявом домашнього насильства. У разі звернення постраждалої особи за фактами вчинення домашнього насильства можливі два варіанти. Перший – це адміністративна відповідальність у разі вчинення фізичного, психологічного або економічного насильства, яке не носить систематичний характер. А також другий варіант – це кримінальна відповідальність у разі вчинення фізичного, психологічного чи економічного насильства, яке носить систематичний характер. Які заподіяння тілесних ушкоджень передбачені окремими статтями Кримінального кодексу України. Для прикладу, за нанесення тяжкого тілесного ушкодження передбачена відповідальність статтею 121 Кримінального кодексу України у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Якщо це спричинило смерть потерпілої, передбачено позбавлення волі від 7 до 10 років. Для інформації, на Рівненщині діють 30 спеціалізованих служб, що допомагають постраждалим від насилля. Це мобільні бригади, а також центри, в яких можуть тимчасово жити потерпілі. Про це раніше повідомляла директорка обласного департаменту соцполітики Роза Слободенюк. Як розповіли експерти в нашій програмі «Тиждень Рівне», щороку кількість постраждалих збільшується. Так, у 2020 році у поліцію надійшло 3,5 тисячі звернень. З них майже 11% від чоловіків, 6% від дітей. У 2023 році таких викликів було понад 9 тисяч. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Бувайте!